Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Павло хоче переконатися в тому, що вони мислять правильно, коли пише громаді в Филипах. дозвольте мені почати цей час вивчення з запитання А ви правильно мислите. ви розумієте біблійну істину, яку вам необхідно розуміти? Щоб ви могли жити життям бажаним Богові, і ось ключовий момент. Ви задоволені своїм життям не про це йдеться. бажане Богові життя. Це означає, чи задоволений Бог тим, як ви поводитеся. Ви скажете, він любить мене, він любить усіх, і через взаємини заповіту, через євангельське послання, ви можете мати доступ. Розумієте, Бог любить весь свій народ, хоч би що було, він любить. Але єдиний шлях бути приймачем, єдиний шлях бути частиною цієї любові через євангельське послання, розуміючи, що Єшуа є єдине Боже. Я хочу це підкреслити: його єдине забезпечення не дуже давно. Я слухав одного індивідуума, християнського лідера, чия громада розташована в Манхеттені. Він казав: насправді в нього брали інтерв'ю, і один журналіст спитав у нього: а як щодо винятковості в християнстві, щодо послання письма? Що цей Єшуа, Ісус, єдиний шлях? І той замість просто сказати так, звичайно, він єдиний шлях відповідає ну. Якщо Єшуа є тим, ким він себе називав, якщо Біблія правдива, та якщо навіщо казати всі ці сумнівні речі? Так Месія – єдиний шлях до Бога. Зрозуміти щось. Одна з основних істин, така хрест дозвольте мені поділитися з вами. Якщо ви не маєте правильного розуміння про хрест, ви нічого не зрозумієте так, як Бог хоче, щоб ви зрозуміли. Хрест є основним. Якби був якийсь інший шлях, я хочу сказати це знову. Якби був якийсь інший шлях для того, щоб люди потрапили до Божого царства, знайти пробачення гріхів, якийсь інший шлях крім Христа ви знаєте, що це означало? Це означало б, що месія помер даремно. Це означало б, що він міг цього й не робити, бо був інший шлях. Ні, іншого шляху немає. Є лише один шлях через віру в Месію, через віру в того, хто висів на тому дереві, хто помер болісною смертю, хто пролив свою кров для того, щоб стати єдиним засобом пробачення. єдиним шляхом. Як ви можете здобути спасіння тільки через нього. І Павло знає це, і він хоче, щоб ми мали правильне мислення. Візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною. Минулого тижня ми почали нову серію за посланням до Филип'ян. Ми всередині першого розділу і подивіться, будь ласка, сьомий вірш. Зауважте, що Павло тут каже. В послання до Филипп'ян, перший розділ, сьомий вірш, він каже, бо то справедливо мені думати. Правильно йому думати в такий спосіб. І нам треба спитати в себе, чи правильне мислення ми маємо? Це головне. Якщо ви неправильно мислите, ви не можете правильно жити, і ви. Не можете робити того, що Бог призначив вам зробити. Отже, він тут пише Подивіться знову, «Бо то справедливо мені думати про це. «Заради, бо то справедливо мені думати це про всіх вас. і слово тут життєво важливе для правильного розуміння письма, але особливо в посланні до Филип'ян це слово заради вас, і я хочу підкреслити цю біблійну істину. Минулого тижня ми казали і побачимо свідчення на цьому, що Павло в темниці. Він в ув'язненні. за що за віру в Євангелію за те, що каже істину і цим Павло ділиться тут. що його мотиви, його думки, його інтереси, його цілі зосереджені не на собі, але він каже заради них усіх. Насправді він каже, бо я маю вас у серці. ви просто подумайте, Павло каже. Що в моєму серці він каже, ви звертаючись до даної громади, але дозвольте мені запевнити вас ось у чому. те, що робив Павло. Він робив не для однієї конкретної громади в якомусь місті. але Павло був кимось набагато більшим. Він мислив глобально, він розумів, що його життя. Його слова, які він казав, які він записав, мали вічні наслідки. І вам треба це розуміти. Переконайтеся в тому, що ви живете не тимчасовим, що ваше життя має вплив не лише на той час, доки ви живі живете так, щоб речі, на які ви витрачаєте час, у якому вкладаєте своє життя, всі ваші ресурси, вони мають вічні наслідки. Вони змінюють людей не лише тут, на мить, а назавжди на вічно Павло знав значення здійснення служіння. І, роблячи це, знаєте, що він одержав Ми Це побачимо пізніше. але Павло. Та людина, яка служила Богові, і він думав про себе, як ми побачили минулого тижня, як про раба Месії, і не соромився цього, бо служіння Месії це те, що дає радість, невимовний достаток, мир, який дає впевненість. Отже, Павло каже, що він дбає про те, щоб ці люди в Филипах мислили так. Подивіться знову, він каже, Бо справедливо це правильно. Мені думати це про заради всіх вас, бо я маю вас у серці. І також він каже про, і тут ми бачимо свідчення того, що він у темниці, що він у кайданах, що він у ланцюгах, в ув'язненні при захисті чого він там, бо захищає Євангелію, добру звістку. І знов таки, зупинімося і усвідомимо щось. Ми наближаємося до часу. Насправді, в більшій частині світу це зовсім поруч. настає час, і вже відбувається так, що євангельське послання під атакою. замість дякувати Богові за його забезпечення. люди, дивлячись на біблійну істину, кажуть «Це так. Вузько. Така винятковість це різновид духовного фанатизму. Ось, що ми чуємо сьогодні, і ось чому більшість християнства я кажу про тих, хто в церкві відвертаються від доктрин. Пам'ятаєте, про що я казав минулого тижня. Безсумнівно, відбувається відхід від учення біблійної доктрини. від правильної теології серед церкви сьогодні. Особливо серед дуже багатьох сьогоднішніх мегацерков. Люди питають у мене, ви проти цього руху мегацерков? Ні, не проти. Я гадаю, це чудово. що так багато людей сходяться разом, щоб уклонятися богові. Чи ці збори з тридцяти чи з трьохсот, чи з трьохсот або тридцяти тисяч не це важливо? А важливо те, чого там навчають. Я бачив погану теологію в малих громадах, я бачив її і в великих і також я бачив побожних людей, які кажуть біблійну істину тиждень у тиждень невеличкій групі людей. І також є вчителі, які навчають чудових речей, укорінених у Божому слові, і кажуть вони їх тисячам іноді сотням тисяч людей через засоби масових комунікацій. тиждень у тиждень Так, я не критикую громади чи вони великі чи малі. Я критикую те, що там кажуть. І насправді відбувається відхід від біблійної доктрини, спрямований проти того, що каже Павло, що сказано в новому заповіті. Ви не можете багато прочитати, доки не ввійдете в контакт із теологічною біблійною доктриною, яку ми маємо розуміти, щоб мати правильне мислення. Що Павло починає в сьомому вірші. Він каже: мені справедливо це думати, і вам мати той самий розумовий процес, те саме розуміння. І ось він міркує тут про те, що він. Повернімося до тексту середина сьомого вірша. Павло каже про те, що він в ув'язненні за що? За захист євангелії. Ось саме до цього ми і рухаємося. Ми живемо в світі, який не розуміє Євангелії. Люди гадають, що це фанатизм, який претендує на винятковість. І тому ми так часто чуємо, як люди кажуть, ось що месія мій спаситель. Це істина. В самому по собі цьому твердженні нічого неправильного немає. Але ось що такі люди кажуть. Я хочу молитися в ім'я Єшуа, того, хто мене спас. У тому розумінні, що. Це моя релігія. і для мене вона працює. і для мене вона правильна. але ось що вони кажуть ще. Якщо ви маєте інший шлях, діло ваше а для мене працює це. Ні, вона євангелія працює для всіх людей. Це єдине послання спасіння. тому Павло захищає його. Ось чому він готовий на ув'язнення, бо хоче захищати справжню Євангелію. І не лише це. він каже, все це для твердження Євангелії. Що це означає? Що ж, дуже цікаво, коли ми сьогодні дивимося, я маю на увазі, якщо це якась інша релігія, то тоді політики в Європі, політики в Америці ходять на вшпиньки. Чи не так? О, ми не хочемо. Наприклад, ми не хочемо, щоб ви казали або мали на вашій машині щось, що свідчить про вашу віру. Бо це може кривдити людей, які сповідують іншу релігію. Це може бути тим, що їх скривдить. А ми не хочемо кривдити їхню релігію. Але якщо кажуть проти біблійної істини або проти месії, то світу й діла немає. Павло каже, що він страждає за твердження Євангелії, твердження, що вона істинна. інші люди не страждають за свою віру. ні. А страждають ті, і це відбувається дедалі частіше. А страждають ті, хто каже прості біблійні істини. Ті речі, які не викликали протиріччя в Сполучених Штатах, 50-100 років тому зараз уважаються суперечливими. І навіть образливим ось чому Павло був в ув'язненні, І він звертається до цієї громади. Я згадував, що він має велику велику любов до них, і він каже, що вони співучасники. він каже, його слово тут «койнео», яке пов'язане зі спілкуванням. що вони розділяють його спілкування в благодаті? і він каже. Ви, співучасники та спільники зі мною. подивіться восьмий вірш, бо Бог мені свідомо що тужу. Я за вами всіма в сердечній любові месії. Єшуа». нам треба зробити паузу, бо те, що каже Павло, дуже зворушливо. Він каже цим людям: він в ув'язненні. він каже, ви знаєте. Я хочу, щоб ви розуміли, що я тут в ув'язненні і думаю про вас. Я думаю про те, що я люблю вас і був спонукуваний. Ми можемо сказати істинною тори. А що це за істина тори? «Ве, ахафта, лереаха, камоха, люби ближнього як самого себе. Павло, прийнявши Святого Духа, вірою в євангельське послання, став тим, чиє життя відзеркалювало любов до ближнього, як до самого себе, і з любові до них ось чим він ділиться, що він у в'язниці із присвяти Євангелії він робить цей захист, і далі те, як з ним поводилося, послужило тільки для підтвердження істини реальності цього євангельського послання. і він каже: бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові. що він полюбив їх у чому. Це важливе слово, туга. Це слово тут каже про почуття в глибині вашого серця. Коли ви спонуковані воно підіймається в вас, і ви маєте постійну глибоку турботу про когось. І все це корениться в месії, який живе в ньому. Подивіться дев'ятий вірш. Він каже: і молюсь я про те, щоб ваша любов а любовця це любов Божа, яку вони відчули. Дуже важливо, щоб ми це бачили. і ми дізнаємося, що Божа любов робить щось у вашому та в моєму житті. отже, важливо, щоб ми це визнавали. отже, Божа любов знову подивіться дев'ятий вірш. і молюся я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше. життєво важливо, щоб Божа любов у вас не була статичною. Не так, що вона приходить, просто розташовується і залишається там. вона росте, буяє. Він каже, примножалась ще більше та більше. у чому примножалась ще більше та більше в пізнанні. і це визнання це слово означає знати на чомусь. Можливо, це звучить незвичайно. знати на. Але ось чого нас навчає це грецьке слово це означає знати щось на підставі чогось ще. а що це? Божа любов. коли ви живете, будучи вкоріненими в Божій любові, ви визнаєте, вона ця основна істина зробить щось. принесе знання, духовне знання, і що ще читаємо далі «Розрізнення» дивлячись на цей текст, я хочу провести ланцюжок від слова любов до знання та розрізнення. Тільки коли я живу і коли я спонукуваний любов'ю тоді відбувається ось що. Коли я рухаюся, поводжуся на підставі Божої любові. я буду приймачем надприродного знання та розрізнення. Яку назву це має? Що ж, це форма мудрості. Бог дасть мені об'явлення для прийняття його рішень. отже, результат того, що я приймач любові і базую своє життя. це робить Павло, коли молиться про цих людей, служачи їм та й страждаючи за них. Павло каже: ви знаєте, я хочу, щоб ви усвідомлювали. Що такий тип поведінки, такий спосіб життя приносить надприродну мудрість, знання та розрізнення. і подивіться десятий вірш. Який результат цього? Він каже, щоб ви досліджували Це слово «дакімезо». Воно в іншій конструкції, але такий корінь. Ось звідки з'явилося наше слово документ А що таке документ? він щось підтверджує. він містить інформацію, яка щось відкриває. і ось що каже Павло. ця любов, яка приносить знання та розрізнення, пройде довгий шлях доказу найкращого. А що це за найкраще? Готуючись до послання я читав матеріали, і більшість учених кажуть, що мається на увазі плоди духа. Вони бачать це як перетворене життя, яке в великій мірі проявляє Божий характер у поведінці та справах. Не лише в діях, але також у словах та справах. Чому? дуже важливо, щоб ми мали правильні почуття. чому? Бо почуття дуже передаються. Люди відчувають, що ви почуваєте. і коли вони бачать, що ви почуваєте до них любов, не ту егоїстичну любов, за якою йде світ, а жартовну любов, ту, яка стверджена не в собі, а в Божій любові, тоді ви можете піти у взаєминах глибше, торкаючись їхнього життя, благословляючи їх, будучи інструментом добра в їхньому житті саме про це і каже тут Павло. Отже, він каже, щоб ваша любов примножувалась ще більше та більше, в впізнанні й усякім дослідженні щоб ви досліджували те, що краще зауважте, щоб чисті та цілі були. ось про що він тут каже: нам треба засвоїти цей принцип. Коли ви та я, коли ми віруючи, починаємо служити іншим людям, ми не є лише інструментом зміни та перетворення в їхньому житті. але ось що ще добре, те, що ми робимо служіння, яке нас перетворює. Він каже: дивіться, ви можете підтвердити найкраще, що ви демонструєте. Ви підтверджуєте, які вони у вас ваше життя проявляє їх, щоб що було принесене? Чистота щоб ви були, як ми кажемо, це на євриті, лелолум -um", без недоліку, без плями. Це слово каже про прийнятність. Зрозумійте це в двох аспектах по перше, з Божої благодаті праведність Месії зарахована нам. Бог бачить нас праведними, щоб нам увійти до Божого царства. І бачить, він не нашу праведність, а праведність свого сина, якою ми наділені, яка нам зарахована. Це для входу до царства для спасіння. Ось чому ми маємо впевненість і я можу з цілковитою переконаністю знати, що я буду в Божому царстві, бо грунтується це не на мені. Я нічого не зробив, а просто прийняв віру, увірувавши в достатність справи Месії на Христі. Отже, я можу бути впевнений у тому, що він зробив, а я скористався. Отже, це пов'язане з тим, що його праведність зарахована мені. Це один аспект. Павло каже тут не про зараховану праведність, а про праведність набуту яка приходить від процесу освячення, про який ми порозмовляємо більше в майбутні тижні. І Павло дасть нам її визначення. Він каже, що того часу, як ми служимо, це приносить трансформацію, і ми проявляємо не зараховану праведність, а проголошену або описову праведність у нашій поведінці, для того, щоб нам стати чистими та прийнятними без вади, що означає прийнятними в Божих очах. Коли зверніть увагу на десятий вірш. Павло каже в день Месії. І знов таки, ми маємо цей опис, цю важливу доктрину. І я припускаю, що багато багато віруючих не інформовані про цей день Месії. І знов таки, я казав про це два тижні тому. Зрозумійте, це стосується події. Коли небеса відчиняться зі звуком шофара, баранячого рога, і месія зійде в нижні частини небес, у небо і збере нас, і ми одержимо це нове тіло. Ось мета. ось що має бути в центрі нашого життя. духовне зростання, дорослішання. Щоб нам ставати ближчими і ближчими до того, ким ми станемо того дня. Саме про це й каже тут Павло. Він каже, він навчає, він молиться, він відкриває нам, що якщо ми любитимемо нашого ближнього як самого себе, будемо мотивовані робити все для мети Євангелії це перетворить нас і поведе шляхом описової праведності, тобто наше життя описує праведність. І коли хтось подивиться на нас та на іншого вірного віруючого. Він матиме дедалі більше і більше розуміння того, що наше життя стає прикладом. наше життя стає джерелом об'явлення того, що є Божа праведність. про це й каже Павло. і одного разу і це не залежить ні від чого і ні від кого, крім Месії. настане день Месії. це благословенний день. Це день надії. Ми будемо змінені і зауважте, в чому вся суть. читаємо далі. Одинадцятий вірш. Наповнені плодів. Таке бажання. Наповнені плодів праведності через месію Єшуа. Наша декларативна праведність це та, яка зарахована нам через Месію. Описова праведність, праведність поведінки, це коли ми підкоряємося його справі, служінню Святого Духа в нас та через нас. Це він робить це. вся хвала та слава йому. Отже, наповнені плодів праведності через месію Йшуа на славу та на хвалу Божу. І це мета. хтось спитає: а про що мені треба дбати? Ось про що жити так щоб ваше життя проявляло славу, та щоб ви чинили так, що каже письмо, месія навчає й каже в нагірній проповіді, щоб вони бачили ваші добрі справи і робили що прославляли Отця вашого небесного. Отже, добрі справи важливі. Про це він і каже тут. Щоб ми робили те, що проявляє Божу славу. Про що це каже? Про те, що наші добрі справи проявляють іншим той факт, що Бог, святий дух, дух Месії, що Він у нас, і коли ми слухняні Богові, слава проявляється. І ви зрозумієте, є нерозривний зв'язок між славою та хвалою. Коли хтось стикається з Божою славою, і ми це бачимо на сторінках письма. Коли хтось стикається з Божою славою, що зазвичай відбувається? Вони падають, розтягаються перед Богом і віддають йому хвалу. Про це каже тут Павло: щоб ми через плоди праведності, які приходять через месію Єшуа, щоб ми були повні плодів праведності, на славу та хвалу Божу. Це справжня духовна зрілість. На цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. шалом із Ізраїлю. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!